Це Хмельницька амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 9. Тут розпочали підписання декларацій минулого тижня. За цей час уклали майже сотню контрактів. Завідувач амбулаторії Ігор Альчинський каже, необхідним устаткуванням медзаклад забезпечений. Є в нас в амбулаторії і комп'ютери, є принтери, значить, є які підключені до інтернету. На одне робоче місце, тобто на один кабінет, потрібно, щоб був комп'ютер, принтер, сканер для педіатрів. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 станом на сьогодні уклали 400 декларацій. Підписати договір із лікарем тут можна у двох амбулаторіях. Саме сюди звернулась наша колега, яка до слова, немає хмельницької прописки. До укладання договору з лікарем Тетяна, каже, готувалась заздалегідь. Збирала інформацію та цікавилась відгуками про них. Мені вона сподобалась як фахівець і сподобалась як людина. Тому, власне, я вирішила підписати з нею декларацію. Я не маю хмельницької реєстрації, проблем ніяких не було, тому я не перша людина, яка до них звернулася без реєстрації. Тетяна не перша без хмельницької реєстрації, котра виявила бажання укласти договір з лікарями цієї амбулаторії. Звертаються до нас не тільки по прописці, ми не обмежуємося навіть межами своєї амбулаторії. Є прописані і в районах, і в селах. Ми не маємо права відмовити на даний момент. 1500 декларацій уклали з лікарями у Хмельницькому. Ажіотажу, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач, наразі немає. Укласти договір з лікарем можна у часи його прийому. Щоправда, не можна підписати декларацію наразі з педіатрами. На жаль, от на сьогодні, знову ж, центральний компонент сайту реєстрацію дітей чомусь не підтверджує, так що це трошки буде відтерміновано. Загалом в області декларації підписали 3000 краян, найбільше у Красилівському та Віньковецькому районах, а також у місті Кам'янець-Подільський та Хмельницький. Про це повідомила головний спеціаліст з організації та надання первинної медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Трач. Лікарі первинної ланки 143 амбулаторій, що зареєстровані в системі електронного здоров'я, готові до підписання декларацій з населенням або розпочали вже цю роботу. За оперативними даними, станом на 5 квітня укладено 2854 декларації. Розірвати ж угоду з лікарем пацієнт може у будь-який момент, каже Борис Ткач. Тобто, якщо раніше говорилось про те, що раз на рік чи раз на півроку, зараз немає обмежень, в будь-який момент може підписати декларацію з іншим лікарем. Розривати попередню декларацію не потрібно, воно в системі, в електронній автоматично буде анульовано. В області наразі з 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги до системи електронне здоров'я підключено 21 центр, каже Ольга Трач. Кампанія з підписання декларацій з лікарями триватиме протягом 2018 року. Дарина Денисенко, Тетяна Присикар, Ольга Несміянова, Володимир Паламар та Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.